книжки приносять різну літературу, на різні смаки, різної мови, іноземної, російської, української. Функціонує дуже просто. Люди беруть, яким їм потрібні книжки, під чесне слово, віддаємо, пишуть чесне слово, ми віддаємо їм отакі чесне слово, віддаємо книжки, вони коли нам приносять книжки назад, ми їх пригощаємо цукерочками. Так що таке у нас дуже просто функціонування. Кияни несуть літературу, ну, зранку до вечора несуть. І філософські приносять, і от психологічні приносять, детективи приносять, любовні романи, історичні літературу. Про історію України дуже цікавиться, про народний рух цікавиться. 1000-3000 на стелажах, а ще у нас у коробках. Ми бачимо зараз, їх групіруємо, тобто дивимося там, де у нас було дві, по три книжки однакові. Якщо там приносять самі автори, там вони приносять по 10 книжок своїх, по 5 книжок, то ми стараємося, щоб на міста, вони просять, щоб на села це було відправлено, вони хочуть, щоб українське слово було почуто. Нам надзвичайно потрібно. Людина повинна духовно рости в будь-якому випадку. Почитати Шевченка, багато кого можна почитати, цікаві згадати моменти порівняння політичної революції, зрівняти революцію, скажімо, не революцію, а з повергнення диктаторів в Польщі, там, в Чилі можна. Музиком пасіли. Кричалку мама має. Я вважаю, що тут найкращі люди і їм потрібна література. Не тільки кийки, а й література. А, до речі, що принесли? Які книжки? В тому числі і Євангеліє. А про природу. Секретна служба Великобританії, така книжка, дуже цікава. Ви думаєте, зараз це актуально тут на Майдані? О, звісно, якраз це актуально. Thank you.